Анастасія Глуховська працювала з нами в команді до повномасштабного вторгнення. І всі пам'ятають її як дуже такою прекрасною людиною. І вона виважена, спокійна, мало говорила, але багато працювала. Я називала її «моя бджілка», тому що вона дуже продуктивна журналістка. Працювала здебільшого з соціальною тематикою, інтерв'ю з людьми писала. І дуже любила українську мову і все українське. І ми пишаємося нашою колегою. На жаль, не дивлячись на те, що ми вмовляли її виїхати, вона прийняла рішення для себе не працювати і залишитись там. Але це рішення виявилось хибним і коштувало її свободи. У серпні 2023 року її затримали. На мою думку, затримали після того, на мою думку, це сталося по контактах. Тобто затримали інших колег, там були контакти Анастасії, і так на неї вийшли. Не знаю, як насправді, але підозрюю так. Я особисто дізналась про те, що Настю схопили російські ФСБшники і військові від її рідної сестри. Але де саме її тримали, ми не знали. Після затримання десь через місяць з'явилось відео на російському телебаченні, в російських телеграм-каналах, показали про те, як приходять ФСБшники і військові з автоматами, вибивають двері, не вибивають, а стукали в двері, вона відчинила, а вони проводили обшуки, потім перевірили її комп'ютер, це все показували, потім надягли кайданки і вивели з під'їзду, всадили в джип. Куди повезли, не знаємо. Мама довго шукала її там, вона на окупованій території, довго дуже шукала, писала листи, просила повідомити, що з її дитиною, але ніхто не відповідав на ці запити. Тільки через рік мені особисто вдалося дізнатися, я спілкувалася з одною з полонених мелітопольських, яку депортували, звільнили потім і депортували з Мелітополя, і вона сиділа в одній камері з Анастасією, яка якраз влітку 2023 року. Спочатку її тримали в якихось ангарах промислових на підприємстві, яке дуже близько розташоване на виїзді з Мелітополя в сторону Бердянську. Це близько до підприємства так званого губернатора Запорізької області Євгена Балицького, МЗПС та Агата. Але як називається зараз це підприємство, ми не знаємо. Спочатку тримали у підвальних приміщеннях без вікон, потім підняли вже в ангар до інших жінок. І теж її Анастасію характеризували як дуже спокійною, такою мовчазною дівчинкою. Потім, як стало відомо, її перевели вже в Таганрог і тримали в тій ж самій в'язниці, де і страчену рашистами Вікторію Рощину. І саме після того, як загибла Вікторія Рощина, зникла і Анастасія. Її перевели, невідомо куди перевели. І зовсім нещодавно я дізналась про те, що Анастасія наразі перебуває в одному із СІЗО Пермського краю. Міжнародний Червоний Хрест визнав її як такою, що втратила свободу, але наразі невідомо, в чому саме її звинувачують, і звинувачення як такого немає, не пред'явлено. Тобто людина 2 роки перебуває у російських тюрмах, звинувачення не пред'явлено ніяке. І таке здається враження, що нашу Анастасію просто ховають десь і все. Вона терпіла катування, і я не знаю, наскільки це було довгочасно чи короткочасно, але я знаю, що це було. З неофіційних джерел я знаю, що до того, як її викрали, вона була в не дуже доброму стані, як і емоційному, звісно, що в зв'язку з окупацією, з війною, так і в фізичному стані вона була не в дуже доброму. І я можу сміливо предположити, що зараз Настя, скоріш за все, в більш поганому стані знаходиться, ніж була до того.